Сьогодні ми знаходимося у селищі Тересва Тячівського району Закарпатської області. Селище дуже знамените. Це база була у Чернянського лісокомбінату. А ми зараз дуже побуваємо у цікавої людини, музиканта знаменитого, який брав участь у багатьох конкурсах. Сім'я ціла музиканта. Я би хотів сьогодні поспілкуватися, познайомити вас із людиною. Зараз я вас познайомлю і поведемо цікаву розмову із цікавою людиною. Добрий день, Антон Іванович. Добрий Я день. дуже радий, що ви мене сьогодні прийняли, що ми можемо з вами поспілкувати, дізнатися цікаво з історії селища із Тересва, дізнатися про ваш життєвий шлях, історію вашої родини, як ви стали музикантом, що вас спонукало, щось цікаво розповісти нам про свою сім'ю, бо у вас сім'я музикальна. І багато, я думаю, що поспілкуючися, глядачі наші отримують задоволення, адже ви вже вік поважний, 84-й рік, і ми можемо багато дізнатися з вашої родини і з вашого життя. Я дуже радий, що ви прийняли. Всього найкращого вам. Прошу, присідайте. Дякую. Дивіться, я дуже радий, ще раз наголошую на тому, що ви дали можливість поспілкувати намся, дізнатися багато чогось цікавого, я думаю. Ну і перш ніж почати, я би хотів вас запитати, Антон Іванович, що ви звідки ви родом? Ви самі народилися у цьому селищі Тересва, так? Так, але не на цьому місці. Ми жили недалеко біля стадіона, а тоді приблизно 38-го року батько вирішив, що треба нам переїхати. Там дуже дві сім'ї жили, і він купив участок цієї землі, построїв хату, І ви так тут у і цьому ми місці. вийшли сюди жити. З якої сім'ї ви? Ви з багатодітної сім'ї. Розкажіть мені про вашу сім'ю, скільки у вас дітей було у вашій сім'ї? Нас було 7 дітей. 5 хлопців і 2 дівчата. Я був крайній, як би казати. Саме молодший. Саме молодший. Да. І я залишився, як нас називають, на старому місці. Тут батьки жили. Ви пішли в школу при Мадярі чи вже при Руських? Щось. При Руських пішли. А як ви пам'ятаєте от післявоєнний період? Ви з багатодітної сім'ї, із бідної, так, середньої сім'ї. Яка тоді була школа у Тересві? Де була школа? Як ви перші класи після війни? Да. Я ходив у школу, у нас приселок тут не так далеко. І я записав, мене були хлопці знайомі, як казали, друзі. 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 А як це присадок називав? Буковий. Як? Буковий. Букове. А як та школа яка була після війни? Багато дітей було, школа була маленька, у хаті сільської. Так. І до 4-й клас ще там ходив, а тоді ходили всі в село. 4 класи виходив тут, в цьому місці всі вчилися 1-й, 2-й, 3-й і 4-й. Дивіться, що хочу вас запитати. От ваше дитинство, що вас спонукало взяти скрипку, сопілку? Як ви стали музикантом? Скільки років ви вже пробували десь себе сопілкати в першому класі? Бо я з дитинства вже мав 6 років гармошку, я вже пробував, мама співала щось там, я якісь ноти, не знати які, але грати. А ви як? Я так само, знаєте, часу було. Справа в тому, що я любив музику і любив худобу. У той період без худоби важко було жити. Та так і я сходив до 8 класу по 22 коров, батьки набирали. Так.
А у нас в основному вівці були, на корова само собою, коні. Ну, то ви заможна сім'я була, бо Ну, якщо і так. коні були, і корова була, то Себе. після війни. У батька було 7 дітей, то ж треба було кормити. Роботи як такої не було. Тересянський доки ще Не працював. не працював. Була мала така лісопілька. Лісопілька, значить, там пару станку було, Всі роботу не могли знайти. не могли. Антон Іванович, дивіться, що. А скільки років вас спонукало, ви вже пішли на роботу? Ви рано пішли, чи вже сте пішли після армії, чи де сте починали свій життєвий шлях? Працювали сте до армії 15 років, 18, коли сте перший раз на роботу десь якусь пішли, чи скотарите, чи вівчарили сте? Так, я вівчарив 4 роки до армії. 4 роки відвчарив і поїхав в армію, мене забрали А де сте служили? У Росії. у Росії. А там сте не використовували ніякі музикальні в армії. Так сопілка була в мене там. І там сте грали. Да. Ну, як на праздниках запрошували нас десь дитячі будинки, дитсадики. Ви щось закінчували по освіті, чи ви були самоуч, так як і я? Чи ви якусь маєте музичну Не освіту? маю нічого. Ви мали музичний слух ідеальний. Да. Єдиним я їздив на передподготовчі курси у Харків. Там проводилися такі, ну там всі учасники були із музичного грамоту. Я один був керівник оркестру народних інструментів Освіти. без освіти. І так же само учасники були без освіти. То було Це ви перший музичний колектив, в якому ви працювали. Народний по свадьбах, чи ви вже якийсь очолювали? Бо ви говорите, що ви очолили який колектив, що вас туди направили в Харкові? Як це називав тот музичний? Тересянський док. Ми були учасники оркестру народних інструментів. А він так називався оркестр народних інструментів Тересянського Тересянського доку. доку. І ви це очолювали колектив, так? Так. І з Ужгорода прийшло повідомлення, що треба йти на підготовку. І ви закінчили ті курси. Побували ми, нас запросили і в Москву. Там проводився фестиваль. І я там поїхав із своїм родинним, у нас окремо був родинний ансамбль гудаків. Гудаків. Да. І ви побували Там- в Москві. Там був старший брат на скрипці грав, Брат ваш, так? брат. А ви грали на Я на скрипці. На скрипці грали. А ще хто був з гудаків, бо у вас музична сім'я була не лише ви, а брати скрипка, ще один брат на чому На грав? баяні. На баяні. Ще брата того, що на скрипці, син. На баяні також. Ага, а був наш хто був? Брата, син. Брата син. То у вас ціла капела була Так. гудаків. Да, ну там було так, як казати. І ще такі, що не фамілія була, ну, сестри сина, моєї сестри, ну, в них фамілія вже була не Гудак, Ага. але то рахувалося. А де сте ще були, крім Москви? В Київ, звіт народної творчості давно проводилися, в обласні, якихось сте конкурсах ще брали. За кордони сте виїжджали, напевно, я пам'ятаю. Так, ну, за кордон їздили ми у Словакію, Венгрію, Мадярщину, як її назвати, Румунію. А взагалі так, і ще в обласних центрах їздили ми на телебачення. Іванович,
Колись ми вже так туся склало, будемо зараз вести бесіду тут. Коли ви скрипку взяли для фотографії, ви хотів щось, аби ви заграли щось традиційне наше Тячівського району чи Закарпатське, таке таку чуть-чуть таку маленьку мелодію. Антон Іванович, а ви ще й прекрасний супілкар. Я ще пам'ятаю десь по молодості. Я чув, як ви грали, бо я проводив фестивалі, проводив Дні села, і я чув вашу ігру. Це ваш перший інструмент. Ви починали з нього коло коров, коло овець. Так. Ну і згадайте з того періоду молодості своєї. Супілці стільки років? Це перших чи вже така? Це вже тепер пізніше. А щось, а скрипка, звідки у вас така прийшла? Чи ви десь купили її, чи отримали з того? Я і не знаю правду казати. Вона не наша. До речі, десь етикетка, де її випускали, в якому році, не збереглася. Але вона давня, я думаю, що видно, так що тих із тих, можливо, Може, може і до воєнних періоду. Це ясна річ. Антон Іванович, а скажіть, будьте добрі, а що вас, лише то, що ви на природі давно з коровами і так далі, а що ще толкануло вас продовжувати музику? Десь у вас не було якісь такі рішення, що десь піти десь якусь другу професію? Чи ви собі з молодості вибрали цю професію і вам усе життя любилася ця професія? Ви задоволені, що ви так прожили і музикантом, що... Знаєте, музиканти доста і цінилися. І фінансово. То був заробіток, крім того. Краще, як другі люди, десь все одно заробляли більше. Так. Не було в мене такого бажання. Я грав від душі. Я насолоду мав від того. Ну, ви отримували все життя задоволення від музики. Так. Що ви не жалієте, що ви якусь другу професію не вибрали, а музиканта? Ну, це потяг такий, знаєте. Потяг. Та я зато хотів вас так був вже як старого музиканта звідати, що ви задоволені тим, що ви все життя програли і по весіллях, і до того. Ви знаєте, Що все-таки це ваше було покликання, музика. да, не всім давалося стати музикантом, особливо скрипача. Треба дуже музичний слух мати сильний. Так, дуже багато було початківських. Початок зроблять, на вроді буде з нього щось. З нього не виходив музикант. Тому що, як казати,
то не лише грати. Музикант має мати і терпіння. Свадьбу грати, то не така аж дуже легка робота. Я знаю, бо я на відео знімав, може коло 300 свадьби познімав із жінкою, ми мали свою студію. І я знаю, яка праця була важка музиканту, цілу ніч і не спати, і програти треба до самого рана, коли ця свадьба розходить до 6, давно грали до 7, місто свадьби. А до обіда. І до обіда, А да. після обіда. А порохи в хатах танцювали давно, пилюка така, дихати нема чим. Такі традиційні свадьби. Нелегка була професія, але любов до музики брала верх. А скажіть, будьте добрі, скільки у вас дітей? Я деякі з ваших синів знаю, а у вас скільки хлопців? 2 хлопці. Два. Василь і Володя, так? Так. Окремих таких немає. Слава Богу. Дивіться, та шутка. Дивіться, що хочу казати. А як так це стало, що ваші хлопці, вони не хотіли, вони теж музиканти. Василь Антонович і начальник відділу охорони культури району довгий період, я з ним співпрацював, дуже спеціаліст, хороший організатор, він допомагав мені організувати свята, і багато таких як Попович та багато приїжджали. І Володя ваш син. А як вони з вами? Теж ви їх вчили з самого дитинства. Вони самі хапали, вони би професію не вибрали другу. Ну, правду казати, вони мали потяг із дитинства. У нас є і фотографії десь. Василь маленький такий, є триїсті музики, Василь з барабаном, Володя з баяном. І ми грали дуже багато. Це було цікаво, знаєте, тому що Сімейна. сімейна одна така сім'я була, в районі не було більше. Да, це знаменита це сім'я була Гудаків. Цікаво було, коли ви виступали, ви зривали багато протестантів і в області, і за кордоном, і по Україні. Ну і далі це їм допомогло. То, що ви батько грали, дали їм, вони могли взяти ваші інструменти, ви давали їм свої інструменти. Так, ви- я на голос робив обично все, аби на тому інструменті грали, з яким вони пов'язують своє життя. Розумієте? Ну, я постарався їх залучити у оркестр. І грали в оркестрі. Що хочу казати, що був у них потяг самих, і я що зміг, то я допомагав їм. Ви їм дали старт. Да. На дому преподавала була жіночка. Я їх туди записав, не там мало. Потім культосвітнє, училище Володька старший, Паша музичне училище Ужгородське. Ну і так далі. Далі Василь пішов десь далі вчити, так? Він не лише Ужгородське закінчив, він далі вчився, інститут культури закінчив. Стаціонарно, так. Да. Ну, ви задоволені, що ваші діти іменно професію музиканта обрали, що продовжили вашу традицію, всі. Ну, знаєте, я просто радію того, що коли чую, як вони грають у місті зо мною, або без мене, або поодиночці, ну як заведено казати, душа радується. І їхні діти також пішли. І всі діти знають, дівчата у Василя Антоновича теж грають, двоє дівчат, вони теж мають якийсь нахил до музики, дівчата. Так. Леська грає на скрипці,
що далі продовжується Так. від гудаків. Ця професія Не пропаде так можна. не пропаде. Я за той радий за вас, що не пропаде. Помагала вам музика, наприклад, в стресових якихось ситуаціях, коли десь важко було всяко в житті. Ви брали скрипку, щось вам не допомагало, то що десь щось важко було, ви брали, заграли сте собі і вам інак на душі. Я, правду казати, Музика лічить чи не лічить? А ну кажіть. як я себе не пам'ятаю, або в мене так було, що безвиходне положення, треба щось робити, щось. Я якось так старався. Ну, але помагало вам так, щось Ну, так прихворіли, я- сте ви взяли, я десь пораз так люблю пограти, помагає і все на здоров'я впливає, Ну, ясно. на нервову систему. Музика дуже, я так рахую, позитивно впливає. Дуже розслабляється людина. Дивіться, що хочу вас зазвідувати. От у вас поважний такий вік. А що музика, що ще так в житті треба, чого дотримуватися, аби дожити до такої старості? Бо багатьох вже нема ваших друзів і так далі. Що вас помогло вам у всьому, аби харчування якесь відповідне? Курили сте, не курили сте? Я все люблю. Чи здоров'я сте берегли? Знаєте, до 30 років я курив, до 29. Коли Василь мався народити, як я зав'язав, і так на інший день. І не жалієте, що лишились це курити. Я жалію, я радий за то. Ну, як продукти, питання було. Не ж будеш домашній, чи все магазинне. Держали сте якусь худобу донедавна, чи все сте купували в магазині, чи... Ні, ми держали худобу як батьки, так потім, як і я став хазяйничати. Так і хлопці мої, ну, було як правда. Що все одно якісь натуральні продукти ви використовуєте, не жиєте все на маслове, то в магазинове, на сирове, Ні. десь і бурди купите, і бринці, ну вже вуці не тримаєте. Є, немного, але для себе є. Ну то слава Богу, що то. Да. І поросята є, коровка є, зайці, як у нас кажуть. Ви хазяїн, усього чуть-чуть. Качки. А до скільки років ви грали так уже, ну ще у скільки років ви ще десь на весіллях, чи десь так сте ще до Ну, скільки я років? знаю. Коли сте перестали так лише для себе, а десь вже перестали сте до скільки років сте брали Ну, то я- активно так скрипки та. Ходив і по свадьбах, Ну, я- але маю на увазі, що я грав ну, почти до 80. Та ви що, та ви так, щоб ви довго підтримувалися. Да, ну не було що на весілля десь так, ну моє зрідка я вже ходив на весілля. А концерти. На концертах, я пам'ятаю, вже ще недавно, ну вже 10 років, 8, я пам'ятаю, Так. ви брали участь і там і в Тячеві, і виїжджали десь сте на якісь дні села у 2000-х. Із Маняром десь ми були теж наш колектив. Вася, у вас у клубі ми виступали. Я тямлю, виступали з те, що тоді я дуже все життя захоплююся народними інструментами і музикантами. Скільки такі були, то якось завмирає останнім часом, все переходить на сучасну музику, а чомусь там на Гуцульщині, Косівщина, там дуже почитають народну музику, інструменти, національні костюми, а у нас щось чомусь до того ми завмирає. Все, ми перейшли. Я рахую, що і у них пішов спати. Ну, але вони ще якось мало ми дотримують цих традицій. Так. Оркестр їх також був мощніший, був Мокану там. А як Мокану помер, частина оркестру теж розпалася. Ми зустрічалися в Ужгороді на різних
фестивалях, праздниках. І спад був великий там у них. Ну, я знаю, роз'їжджалися люди, ну, може, старі повмирали. Ви хранителі, я так рахую, старші люди, такі як ви, хранителі народної творчості і так далі. А чи є ще, от ви так думаєте, ваші діти збережуть народну музику, оця війна, рух людей, багато за кордон виїхали, чи ми збережемо свою культуру, традиції свої, які ми мали на Тячівщині, чи є такі ще таланти, які ще все ще збережуть. Народне. Да, і передадуть ще з покоління. Як ви думаєте, якась перспектива оце все зберегти її? Малий варіант. Малий процент. Нема. Я так дивлюся, що нема так, аби спертися на якісь колективи. Вони щось замирають, такі були там. В кожному селі були троїсті музиканти, Ганичі, пам'ятаю, Красна, хороший колектив, Ущорна, ми вже не говоримо за лісоруб, такі метри, як вас, Тересян. Я говорю такі, по кожному будинку культури, звіти і так далі, то все завмирало, то все пропало. Зараз думаєш собі, ми ж правильним шляхом йдемо з цим. Ні, то не вернешся. То це не верне. А що би ви хотіли, Антон Іванович, побажати от друзям якимось, котрі се залишили, своїм односельцям, що би ви хотіли побажати? Ну, що можна бажати? Важкувато говорити про то, свого се не цурати, держати, любити музику, по-любому старатися худобу держати, тримати. Тому що худоба много дає і радості, і труда. Ну. І головне, як не теряти людство. Оптимістом бути у житті ще з того. Антон Іванович, ви ще і продовжуєте традиції народних, ще такий цікавий для спостерігачів за нашу передачу, таке, як це називає? Теленька. Теленка. Це який інструмент, якийсь світовий, чи це лише наш, якийсь гуцульський? Давно її називали вербова супілка. А вербова супілка. Цікава, така довга. Да. Що то? Ви нам щось заграєте на цій теленці, бо я, чесне слово, і не знав. Це для мене просто відкриття. Я дуже вам дякую за те, що ви нас прийняли. Дуже цікава бесіда вийшла. Ми багато цікавого знали. Я навіть не всі інструменти, от як тилинку, дримбу я знаю, але дуже це цікава розмова вийшла. Я вам бажаю, аби ви все були такі оптимістичні, життєрадісні, бадьорі, аби ви дожили до 100 років, а я на 100 років прийшов, то ще відео ще одне. Всього найкращого, Божої благодаті, достатку. І так, аби ви продовжували таке на оптимістичній ноті, і ви б ще грали, і грали, і грали. А ваші внуки, і діти, і правнуки, аби слухали вас і радувалися. Всього вам найкращого. Я вам дякую і бажаю вам удачі у вашому задіяному номері, або як його назвати. Ну, я се стараю зустрітися з старшими людьми, аби донести ці звичаї, традиції, аби вся молодь більше... Це минається, його не буде, це вже зовсім друга. Але пам'ять це лишить.
про це Так. все. Я дуже дякую ще раз всього найкращого.